День траура у Миколаївській окремій десантно-штурмовій бригаді. Тут знову прощаються з загиблим героєм. Віддати шану полеглому в зоні АТО командиру взводу Роману Гульченко прийшов весь гарнізон. У 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді сьогодні оголошений день жалоби. Тут прощаються із Романом Гульченко. 30-річний командир взводу загинув у понеділок. Під час обстрілу в районі населеного пункту Водяне з 82-мм міномету Роман Гульченко, прикриваючи собою підлеглих, був смертельно травмований. Для нас це була велика трагедія, тому що всі знали Рому. Він був командиром взводу, точніше виконував обов'язки. Ми планували вже подавати документи на офіцера, на військове звання офіцер. Тому так трапилося, що зараз він вже серед героїв, які ми завжди віддаємо свою шану. У війську від серпня 2014 року. Десантник брав участь у важких боях бригади, обороні Донецького аеропорту, боях за Логвино. В лютому 2015-го був поранений в живіт і стегно. Після реабілітації повернувся до рідної бригади. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню. Півтора року прослужили, от він многому навчив. В аеропорту був, в общем, везде, де була бригада. Повністю пройшов все. Поховають героя на Одещині, звідки він родом. Вдома залишились батьки та 5-річна донька. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.